Всім доброго вечора. Ми з України. І наш гороховий супчик готовий. Ви знаєте, я жую, що я жую. Я взяла сухарик, тому що він надзвичайно смакує до горохового супу. І дуже велике значення для горохового супу має вода, в якій ви варите. Щоб ви не додавали туди соди, як це роблять. Звичайно, воно звариться швидше. Але якщо ви не любите цього і вас вивертає від слова сода, то ви ж не будете її кидати. Тому слідкуйте, яка вода береться для горохового супу. Як буде не банально звучало, але ті, хто живуть у багатоквартирних будинках, вода взята із крана зварює гороховий суп набагато швидше, ніж кринична вода або вода взята із бювета. Ну, тому що, мабуть, там є такі солі, які швидше допомагають зваритися гороховому супу. Смакуйте, це смачно. Слава Україні! Героям слава!